14 в Україні. В ефірі «Столичні новини» у студії Лілія Гулей. І у випуску, зокрема, про такі події. Арешт на 2 місяці з можливістю внесення застави у розмірі 50 мільйонів гривень. Печерський райсуд обрав запобіжний захід для Михайла Добкіна. Небезпечна знахідка у Києві. Діти знайшли рюкзак зі справжньою гранатою. Бойову іграшку принесли на дитячий майданчик. Під рев моторів у Києві розпочалися грандіозні змагання Moto Open Fest. Усі подробиці мотоперегонів на Чайці в СТН. Печерський райсуд столиці обрав запобіжний захід народному депутату Михайлу Добкіну у вигляді тримання під вартою 2 місяці з можливістю внесення застави у розмірі 50 мільйонів гривень. У разі невиплати нардепа візьмуть під варту. Утім, є ще 5 днів для оскарження судового рішення. Екс-мера Харкова підозрюють у зловживанні службовим становищем та шахрайських діях із земельними ділянками на суму понад 220 мільйонів гривень. Це питання подальшого розслідування. Потрібно повноцінно завершити призначені експертизи та провести інші дії і вирішити питання про подальшу довідку. Я буду захищатися. Я прийшов в цей суд сьогодні добровольно, прокуратуру добровольно. У мене немає бажання ізбіжати судебного процесу. Так зачем мене арештовувати? Що я завершив такого опасного для суспільства? І обрали також запобіжний захід для затриманого напередодні директора Львівського бронетанкового заводу. Роману Тимківу присудили арешт на 60 днів з можливістю внесення застави у 2 мільйони гривень. Тимківа підозрюють у корупційних діях, пов'язаних із закупівлею вживаних двигунів до танків. Детективи НАБУ та САП встановили, що старі комплектуючі закуповувались за ціною нових. Усього у цій справі затримали 5 осіб, серед яких генерал-майор та полковник Збройних сил України. І на фронті минулої доби є втрати. Внаслідок бойового зіткнення загинув 1 український боєць і 3 поранені. На Маріупольському напрямку по Красногорівці за годину випустили 2 десятки мін. У Мар'їнці під обстріл потрапили житлові квартали міста. Ніхто з мирних мешканців не постраждав. Найбільше ворожих провокацій фіксували на Луганському напрямку. Особливо напружена ситуація у районі Бахмутської траси. У Новотошківському диверсійно-розвідувальна група бойовиків після обстрілів пішла у наступ під прикриттям снайперського вогню. Помітивши пересування ворога, українські війська відкрили вогонь на ураження. За декілька годин ворожий напад було успішно відбито, але на превеликий жаль, один український військовий загинув в ході бою з ворожою групою. Небезпечна знахідка. У Києві на Квітневому провулку діти знайшли рюкзак з гранатою. Про це повідомляє Київ оперативний. Бойову знахідку малеча захопила із собою на дитячий майданчик. Коли діти почали роздивлятися дивну іграшку, це помітив чоловік, що перебував поруч. Тож він фактично і врятував дітей, відібравши гранату і викликавши патрульних. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події. Від сьогодні у столиці на 1 гривню подорожчав проїзд у метро та у комунальному наземному транспорті. Про це містян попереджали ще з травня. Проїзд у трамваї, тролейбусі, автобусі та фунікулері коштує 4 гривні, а у міській електричці та у метро – 5. Водночас із підвищенням цін на транспорт підняли і вартість штрафів. Якщо раніше за безквитковий проїзд доводилося сплачувати 60 гривень, то нині 80 гривень у трамваях, тролейбусах і автобусах і 100 у електричці. Відтепер будуть і нові квитки. Завдяки нанесеному QR-коду пасажир зможе дізнатися на офіційному сайті «Київпострансу» інформацію про маршрути та розклад руху громадського транспорту. У метро зелені жетони замінили на сині. Їх продаватимуть не більше 1 в руки. Зеленими можна ще скористатися до 31 липня. До кінця місяця є перехідний період, коли люди можуть скористатися ще всіма зеленими жетонами. З 1 серпня, ще цілий місяць, до 1 вересня ми будемо проводити заміну. Це станція Майдан Незалежності, це станція Дарниця Новий Вихід, це станція Політехнічний інститут і це станція Дорогожичі. Якщо заміна проводиться пропорційно, тобто якщо ви принесли один жетон, ви доплачуєте 1 гривню, якщо ви принесли якусь кількість жетонів, яку можна поділити, видати вам меншу кількість жетонів, але синіх, то просто пропорційно замінюється. Столична влада зробить усе можливе, щоб підвищення вартості проїзду у міському комунальному транспорті якомога менше зачепило соціально незахищених громадян. Це пообіцяв мер Києва. Віталій Кличко також зауважив, що кошти від підвищення вартості проїзду спрямують на виплату заробітної плати та інші першочергові витрати, а також на забезпечення безперебійної діяльності підприємства «Київпастранс». Однозначно говорили, і на сьогоднішній день ми вимушені це робити.
Ми вимушені для того, щоб галас ні в якому разі не зупинилась. Нам потрібно, щоб і ремонтувати і вагони, нам потрібно подвіжний состав, нам потрібно ремонтувати станції. Ми взяли плани побудувати дві додаткові станції зараз на Виноградар наступні 3 роки. І я вже говорив, зараз піднялась ціна на електроенергію, і ми вимушені підняти. І наступного тижня мають бути готові остаточні висновки будівельної комісії щодо подальшої долі пошкодженого вибухом будинку на Голосіївському проспекті. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Він зазначив, що наразі є попередній акт від лабораторії КП «Київжитлоспецексплуатація», в якому зазначено, що будинок непридатний для проживання. Також є рекомендації про його знесення. Проте остаточні висновки комісія, яка там працює, має надати до кінця 17 липня. Після цього буде зрозуміло, що робити зі спорудою – зносити чи реконструювати. Будинок нині знаходиться під охороною. Мешканцям допомагають вивозити особисті речі. На території спорткомплексу «Чайка» стартував перший фестиваль мотоспорту «Розваг та рок культури» «Мото Open Fest». Під травмоторію змагаються близько 200 учасників, найменшому 4 роки, найстаршому – 60. Міський голова Віталій Кличко разом з колоною мотоциклістів проїхався Києвом до автодрому «Чайка» і відкрив фестиваль мотоспорту. Мер зазначив, що з міського бюджету на організацію заходу виділили 3,5 мільйони гривень, а решта – спонсорські кошти. Окрім спортивних змагань, наглядачів та мотогонщиків чекає ще яскрава музична програма за участю відомих європейських гуртів. Мотоцикл – це символ. Символ свободи, відкритості. І кожна людина, хто хоч раз була в сідлі мотоцикла, окунулася в віхер таких, знаєте, емоцій, які неможливо забути. Дуже радий, що ми такий фест зараз організуємо, де можуть приєднатися і ті, хто любить мотоцикл, і ті, хто можуть послухати музику. Дуже добре, що велика кількість людей, і це свято, ми також долучились до організації. І під час змагань з траси злетіло кілька байкерів. Усі подробиці вже у випуску о 19. Ну, наразі про спортивні події дня розповість Євгенія Золотоверха. Гарної вам вихідної суботи. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Сьогодні стартує новий футбольний сезон принциповим протистоянням в Одесі. Донецький «Шахтар» зустрінеться з київським «Динамо». Початок матчу о 21-й. Наразі за кількістю виграних суперкубків гірники випереджають «Динамо» 7-6. Тож кияни можуть зрівняти рахунок. Перша нагорода є в збірної України на чемпіонаті світу з водних видів спорту. Здобула її Ганна Волошина у змаганні в соло-програмі синхронного плавання. Волошина виборола бронзу. І є медаль в українців на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках та каное. Наша байдарка-четвірка жіноча у складі Марії Кічасової, Марії Повг, Анастасії Тодорової та Інни Грищун виборола срібло на дистанції у 500 метрів Болгарії. І не менш принципова та запекла боротьба точиться цими вихідними у місті спорту на Гідропарку. Там тривають матчі 8-го туру чемпіонату Києва з пляжного футболу. Так, сьогодні у першій лізі зустрічалися медійники з командою «Будимекс». Зрештою, усе вирішив перший тайм. Медійники грали без свого звичного голкіпера Віталія Реви, який вирушив до Одеси на суперкубок. І у першому ж таймі пропустили 4 м'ячі. У двох наступних намагалися відігратися, однак пропустили ще двічі. 6-0 на користь будівельників. Хорошу гру. Готуємося до полуфіналу. Тому стипендія у нас сьогодні була достойна. Скажемо так, большое спасибо. Звісно, команді не вистачає резерву, але так, в них, звісно, бажання не відняти. Це перший програний матч в сезоні. Він нічого не вирішив, але, звичайно, 6-0 програти завжди неприємно, але до цього потрібно ставитись. По-філософськи команда була сильнішою, ну і більш щастило насправді, тому що пропустити 4 м'ячі там, з 4 ударів в першому таймі було неприємно. Ну а наразі це все. До зустрічі.